Наприкінці травня розпочалася чергова хвиля розігріву суспільної уваги довкола законопроекту 8371, яким планується знищити церкву. Очевидно, що цей тоталітарний витвір готують до голосування у другому читанні, освіжають пам'ять. Імітують суспільний запит, продовжують кампанію по його виправданню. Схоже, що єдине, що гальмувало цей процес, це міжнародна реакція на цю дикість. І у меншій мірі совість частини нардепів. З критикою законопроектів виступали майже всі провідні міжнародні правозахисні організації від ООН до ОБСЄ. Проти нього виступали християнські лідери та богослови. Що важливо, це питання стало достатньо принциповим для деяких політиків у США та ЄС, навіть для представників Держдепу США. У коментарі антицерковному виданню НВ один з депутатів «Слуги народу» розповів, що частина консервативних республіканців виступає проти тотальної заборони церкви та вважає, що це може призвести до утисків релігійних громад та порушення релігійних свобод. Від себе додамо, не просто може призвести, воно саме буде прямим інструментом утиску наших релігійних громад. А сама його поява і те, що він дійшов до голосування, є викликом і порушенням релігійних свобод. Не кажучи вже про ту злочинну риторику ненависті, яку розвернули задля просування заборони УПЦ. Але повернемося до коментаря «Слуги для НВ». Для них це тригерна точка. Вони вже неодноразово передавали парламентарям та Офісу Президента сигнали з приводу цього. Тобто ми можемо позбавитись допомоги, якщо так буде, сказав нардеп. Українська влада, за даними НВ, планує актуалізувати переслідування і репресії УПЦ після червня. Всередині червня має відбутися мирний саміт у Швейцарії, а наприкінці – молитовний сніданок, на якому буде присутній високопоставлений представник республіканської партії. Влада боїться нашкодити своєму іміджу варварською розправою над православними християнами до цих важливих подій. Погодьтеся, розповідати, що Україна є форпостом демократії на молитовному сніданку і одночасно брутально нищити християнську конфесію і масово репресувати людей з релігійною ознакою – така собі стратегія. А тому влада хоче проштовхнути закон про заборону УПЦ після цих заходів. Тому у нас, на жаль, немає жодної причини розслабитися, брати і сестри. Вони будуть заганяти наш народ або у стойло ПЦУ, або на хрест сповідників. Що у них вийде, залежить тільки від нас. Тож захищайте свої парафії, свої храми, тримайтеся своїх священників і допомагайте один одному. Нехай кожна громада стане воїнством Христовим, під чесним його хрестом, вірним нашому блаженнішому митрополиту Онуфрію. А ми в свою чергу зробимо усе, що зможемо. Це буде буремне літо. Тримаємося разом. Дякуємо за вашу допомогу каналу і стійкість у вірі.